Всім привіт! Сьогодні ми будемо встановлювати Windows 10 з нуля. Для цього нам знадобиться флешка мінімум на 8 ГБ, жорсткий диск або SSD, на яку ми будемо все це ставити. Я буду ставити це на SSD від Golden Memory. Сама Windows, і також необхідно мати ключ ліцензії, щоб потім активувати цю Windows і з чистою совістю нею користуватися. Ключ ліцензії вам мали надати продавці, коли ви купляли ПК або ноутбук. Якщо у вас його немає, його можна подивитися за допомогою програми AIDA. Для цього в програмі відкриваємо вкладочку Операційна система. І в розділі Ліцензійна інформація у вас ID продукту висвітиться і ключ продукту. Ключ бажано переписати на листочок. Якщо у вас є обліковий запис від Microsoft, то ключ можна не переписувати. На новий Windows, коли ви зайдете в свій обліковий запис, вона автоматично підтягне ключ активації з вашого аккаунта і активує Windows. Але все-таки я рекомендую його переписати на бумажечку, а раптом що станеться, ви можете зручно активувати свою систему. Тепер нам потрібно скачати установчий файл Windows. Для цього відкриваємо браузер. Пишемо Windows 10. І в перший пункт ми якраз попадаємо на офіційний сайт Microsoft. Відкриваємо цю сторіночку. І тут нам пропонують оновитися до останньої версії Windows. Нам це не потрібно. Нам потрібен слідуючий пункт завантажити засіб. За допомогою нього ми створимо USB-флешку, з якої будемо встановлювати Windows. Вибираємо цей пункт. У нас розпочалось завантаження. І тепер запускаємо цю програму. Потрібно прийняти умови ліцензійної угоди. В слідуючому вікні нам пропонують оновити цей ПК до останньої версії або створити інсталяційний диск, USB-флешку або DVD. Нам потрібен другий пункт. Тиснемо далі. В слідуючому вікні нам пропонується вибрати мову операційної системи, випуск і архітектуру. Зазвичай програма вибирає все це автоматично на основі системи, яка зараз встановлена на вашому ПК. При бажанні ви знімаєте оцю галочку і можете міняти все самі. Я залишаю все як є і тиснемо далі. Слідуюче віконечко вибір носія USB або DVD-диск. Ми будемо встановлювати Windows із флешки, тому вибираємо USB носій. В цьому вікні у списку носіїв вибираємо нашу флешку, вона вже підключена до ПК. Я її назвав Windows 10. І знову тиснемо далі. І розпочато завантаження Windows 10. Це займе деякий час, тому ми повернемось трішки пізніше. І так, завантаження завершено. Зараз комп'ютер проводить перевірку і йде створення носія з Windows 10. Ну що ж, як ми бачимо, USB носій готовий. Створення флешки з Windows 10 завершено. Ну що ж, тепер у нас усе готово до встановлення Windows. Ключ у нас є. Флешка підключена з Windows.
Новий SSD у нас ініціалізувався. Все, тепер нам потрібно перезавантажити Windows, зайти в BIOS і виставити завантаження з флешки, щоб у нас почалася установка Windows. Для того, щоб попасти в BIOS, потрібно під час перезавантаження комп'ютера, в той момент, коли з'явиться логотип вашої материнської плати, натиснути і утримувати відповідну клавішу. В моєму випадку це клавіша Del, в вашому випадку може бути F2, F3, F10. Зазвичай звертайте увагу, в той момент, коли з'являється логотип вашої материнської плати, то внизу буде написано, яку клавішу потрібно натиснути і утримувати, щоб попасти в BIOS. Ви її швиденько натискуєте і тримаєте до того моменту, поки комп'ютер не зайде в BIOS. В деяких випадках потрібно її не просто тримати натиснутою, а періодично натискувати на неї, тому що просте натискання може не спрацювати і ви не попадете в BIOS. Ну що ж, я перезавантажую свій ПК. Як ви бачите, в мене потрібно натиснути клавішу BIOS, починаємо дятлувати. Все, ми попали в BIOS. І нам потрібен розділ Boot. Зараз я перейду з графічного BIOS в звичайний. І так, тут ми вибираємо розділ Boot. Пускаємося Boot Option. І тут ми вибираємо нашу флешку Kingston. Виставляємо її на перше місто. Тиснемо F10. Підтверджуємо налаштування. І комп'ютер зараз перезавантажиться з нашої флешки і почнеться установка Windows. В цьому вікні ми вибираємо мову інтерфейсу Windows, грошові одиниці, розкладку клавіатури. Все це можна змінити потім. Поки що ми залишаємося за умовчанням. Тиснемо далі. Інсталювати. Розпочався запуск програми інсталяції. Тут просить нас ввести ключ продукту. Якщо у вас його немає, можете пропустити. Оскільки в мене є ключ продукту, зараз я його введу. Тиснемо далі. В цьому вікні приймаємо умови ліцензійної угоди. І тут нам або оновлення, або настроювання, інсталяція Windows. Вибираємо другий пункт. Ми бачимо наші диски. Диск 0 – це старий SSD-шник, на якому стоїть система. І диск 1 – це новий SSD-шник, куди ми будемо ставити зараз Windows. Створити розділ. Якщо вам потрібно два розділи, наприклад, у мене тут 223 ГБ, я можу це місце розділити пополам. Буде 120 ГБ під систему і 120 під файли. Оскільки я хочу весь диск використовувати під систему, то я не буду його ділити. Вибираємо усе, застосувати. У нас на диску 1 створився розділ основний. Тепер вибираємо цей розділ і тиснемо далі. І пішла інсталяція Windows. Почекаємо і повернемося трошки пізніше. І так, інсталяція завершена. Зараз комп'ютер перезавантажиться і продовжить установку Windows.
І так, комп'ютер ще раз перезавантажився. І чекаємо останнє налаштування. Тут нам пропонують вибрати регіон. Оскільки я з України, то вибираємо Україна. Підтверджуємо. Розкладку клавіатури українська розширена. Так. Бажаємо додати іншу розкладку, це ми додамо пізніше. Пропустити. В цьому вікні нам пропонують вибрати налаштування, як ми будемо використовувати Windows для особистого користування або для організації. Оскільки це домашній комп'ютер, то вибираємо для особистого користування. Далі. Обліковий запис. Якщо у вас є обліковий запис Microsoft, можете зайти під його логіном і паролем. Якщо немає, можете створити автономний. Оскільки в мене є обліковий запис, то я зайду під своїм обліковим записом. Тут нам пропонують створити пін-код, щоб забезпечити швидкий і захищений вхід. Та господи, нам що, це важко. Тиснемо ОК. Там пропонують налаштувати служби. Так. Microsoft пропонує ввести дані свого телефона, щоб надсилати там різну інформацію про оновлення, програми і все таке. Тиснемо далі. Все рівно вони вже знають мій номер телефона. Пропонують підключити OneDrive. Хмарне сховище. У мене воно і так підключене, я ним користуюся. Далі. Тут пропонують встановити Office 365. Поки що ми це пропустимо. І в слідучому вікні нам потрібно вибрати настройки конфіденційності. Які дані буде збирати Windows із нашого ПК. Зазвичай тут бажано все відключити, оскільки це все буде кушати системну пам'ять, кушати інтернет. Я не буду нічого відключати. Приймаємо. І Windows нас вітає вже. Зібрала всі дані, що нам треба. Почекаємо ще пару хвилин. Да я і так усе вам залишив вже. Майже готово. Все, ми встановили нашу Windows. Відкрився робочий стіл. Тепер нам залишається в першу чергу оновити всі драйвера, встановити всі аудіо-відео кодеки. Ну і далі вже будете встановлювати ті програми або ігри, які вам потрібні. На цьому відеоурок завершено. Дякую за увагу. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайк і підписка. І до зустрічі!